Звільнили голову обласного лабораторного центру Олександра Штепу. Його звинувачують у недостовірності результатів тестування на коронавірус. За наказом Міністерства охорони здоров'я, обов'язки директора центру тимчасово виконуватиме Інна Похмурко. Коли почалася незрозуміла геометрична прогресія, тоді вже стало питання необхідності референс-перевірки. І референс-лабораторія, яка знаходиться в місті Києві, референс-лабораторія МОЗу, вона перша спростувала ці аналізи, ці дані, а вже потім другі лабораторії поставили негативні дані, внаслідок чого стало зрозуміло, що мало місце підроблення.